Ty священники, отці павлісти, сестри, улюблені в Христі брати і сестри, нехай Господь обдарує нас миром. Це слово, яке сьогодні ми чуємо з Євангелії від Луки, саме на цей день, має в собі дуже багато, думаю, такого charyzmatycznego podchodu do życia. Тобто видно, jak Jezus przez swoją powodzinku wczyć nas, jak my mamy o sobie prawidłowo сьогодні wести. Тобто це дуже цікаво, що слово нам показує конкретні дії, які Господь від нас очікує. Перше, на що варто звернути увагу, що Ісус перебуває постійно в дорозі. Це є дуже цікавий такий знак, який нам показує, що ми маємо бути постійно відкриті на дію. Тобто не маємо бути пасивними, десь там перебувати в якомусь такому стані спочинку, тільки Господь очікує від нас, віруючих людей, а віра завжди дає натхнення до того, щоб ми були завжди з знаряддям в Його руках. І це за будь-яких обставин. Чи ktoś робить якісь діла милосердя, чи ktoś просто переглядає текст, щоб він був правильний, щоб він був літературно все на своєму місці, чи ktoś займається складанням книги, чи ktoś її потім пробує так представити, щоб зацікавлена особа вона її побачила і її могла отримати. Кожна дія, вона має своє значення і вона є в певному сенсі євангелізацією. І це дуже важливо, щоб ми побачили в Господі, в Його власне дії, що Він постійно перебуває в такому русі. В Євангелії від Луки Він постійно прямує в Єрусалим. Це так само, як ми в нашому житті. Кожен з нас має свою дорогу, свою харизму, але ми всі йдемо в одному напрямку, в напрямку Царства Божого. І навіть якщо ми спілкуємо з різними мовами, маємо навіть різні обряди, різні традиції, і так йдемо всі в одному і тому самому напрямку. І це є наш небесний Єрусалим. І ми йдемо за Господом. Цікава річ, на цій дорозі Господь зустрічає власне цю похоронну процесію. Це буквально, як ми тут перед службою, то було чути, як тут поруч на Марсовому полі знову ховали наших захисників-героїв. Таких похоронних процесів маємо зараз дуже багато по цілій країні, на жаль. І вони в певному сенсі впроваджують смуток і біль, бо гинуть переважно молоді люди, які би мали ще жити і багато чого в тому житті зробити. Але бачимо, що відбувається внаслідок цієї війни, яку Російська Федерація веде проти нас на нашій землі, є кожного дня жертви і посеред військових, і посеред мирного населення. Але бачимо, що Господу це не є байдуже. Він не проходить поруч, він не відвертає погляду, тільки Він. Це дуже цікава річ. Він змилосердився. Перший, власне, такий знак, який Господь нам дає, що Він побачив і змилосердився. І це дуже важливо, щоб зрозуміти, що в певному сенсі ці похорони цього юнака, вони можуть відображати наш духовний стан. Ми себе трохи почуваємо як на похоронах. Достатньо, що так як сьогоднішня ніч. Маємо тривогу, маємо чи обстріл ракетний, чи наліт тих шахедів, і ми не знаємо, виживемо, не виживемо, чи цієї ночі це попаде в нас, в наш дім, чи це буде десь там поруч. І це такий стан не до кінця певний. Тобто ми себе почуваємо так, як цей юнак, який вже є мертвий. Але ця дія Ісуса є дуже цікава, що Він змилосердився і говорить до цієї жінки: не плач. Ці слова дуже актуальні сьогодні для нас, щоб ми зрозуміли, що власне в таких ситуаціях, якою є війна, нам потрібно більше довіряти Богові. Нам насправді нам треба черпати сили від Нього, тому що ми самі з себе неспроможні мати відповідну кількість сили, енергії для того, щоб подолати ці всі труднощі, цей біль, який приносить ця ситуація, в якій ми знаходимося. Подивіться, що ця мама цього юнака, вона не промовляє жодного слова. Нам би сьогодні хотіли сказати, чи навіть маємо претензії до Бога, чому, навіщо, за що ця війна. Ця мама для нас є прикладом, що вона жодного слова, тобто немає нічого, ні прохання, нічого. Є тільки і виключно ініціатива зі сторони Ісуса. І це є, власне, дуже велика довіра. Людина з своєї сторони, думаю, що кожен з нас по-своєму, але хоче щось зробити, хоче якимось чином заподіяти, щось зробити, якось зрятувати, якось вплинути. Тут поведінка цієї мами показує, що вона тільки виключно є настроєна на те, щоб слухати і приймати. І думаю, що це зараз для нас дуже потрібно, щоб ми так налаштували наші серця, щоб, власне, слухати Слово Бога. І воно зараз дуже потрібне. Зараз дуже багато слів падає, але ці слова не завжди несуть в собі надію чи життя. Єдине слово, яке дає надію і дає життя, це є Слово Бога. Тому, коли Ісус промовляє до цієї жінки «не плач», тобто Він якби хоче тим Словом Господнім зупинити її розпач. І думаю, що це нам сьогодні потрібно, щоб зупинити нашу розпач, нам треба більше Слова Божого. Це Слово має проникати в наші серця, без цього нічого не відбудеться. І тепер подивімось, як відбувається це воскресіння цього юнака. Ісус підходить, спочатку підходить, наближається. Мої дорогі, нам сьогодні, власне, бракує цієї близості Ісуса. Навіть подивімося зараз під час війни, може на початку було видно, що більше людей відвідувало храми, більше людей молилося, але якщо зараз пройдемося, то, на жаль, ми не можемо сказати, що ми маємо близькість з Богом. Це брехня, ми не маємо її. Так, ми згадуємо Бога, але це не свідчить про те, що ми наблизились до Бога. Тобто навіть це страждання, яке вже триває більше як 9 років, а особливо зараз це 1,5 року, цього повномасштабного злочину проти людства, ми не стали близькими. І тому Господь нам говорить, що Він хоче до нас наближитися, але Він не може це зробити проти нашої волі. Мусить бути з нашої сторони на це згода, добра воля. Тобто ми маємо на це також відповісти Йому. І це дуже важливо, що ми це зробили свідомо. Тільки тоді, коли він підходить, тоді він доторкається, тоді є вже контакт з Ісусом, цього мертвого юнака. І це дуже важливо, що ми зрозуміли, що тільки коли ми насправді дотикаємо Бога, ми маємо життя. Людина, яка не дотикає Бога, вона просто існує. Вона себе може там оманювати, може себе потішувати, що вона там такі чи інші має можливості. Немає дотика Бога, то немає справжнього життя. Це так діє, так ми є створені. І тільки тоді, коли Ісус наближається, дотикає, тоді промовляє Слово. І це Слово, яке воскрешає. «Юначе, кажу тобі, встань». Це дуже цікаво, щоб ми зрозуміли, що в житті кожної людини має відбутися цей процес. І коли людина наближається до Бога, коли прагне з Ним бути дуже близько, тоді вона по-справжньому починає Господа чути, приймати, і це Слово проникає в серце і змінює його. Якщо немає цієї близості, немає цього прагнення, то як би це Слово Боже не звучало, воно завжди буде для нас чужим. І це сьогодні теж і видно, що в нас, особливо зараз в Україні, є насправді дуже велика проблема зі слуханням Слова Божого. Дуже мало людей слухає Слово Боже. Зараз навіть, якщо послухати, це наша вина, священників, проповіді, дуже багато в цьому є політики, такого популізму, інформації про все, а мало є Слова Божого, доброї новини, яка є зараз всім потрібна. І це, думаю, що є особливо зараз і харизмою отців і сестер з родини Павлістів, щоб, власне, бути таким, так само знаряддям. Який цілий результат? Подивіться, яка динаміка відбувається в житті кожної людини, коли в центрі стає Ісус. Маємо похоронну процесію, смуток, мама, яка навіть не здатна слова сказати, бо так проникнута болем. І коли Ісус в цьому всьому, ми йому не перешкоджаємо, а дозволяємо діяти, маємо Воскресіння, і, як читаємо, всі прославляли Бога. І маємо прославу. Тобто, подивіться, як радикально міняється повністю все, якщо в самому серці, в центрі є Ісус. Так діє Господь. І так має відбутися так само в нашій країні. Маємо зараз похоронну процесію в зв'язку з війною, а хочемо прославляти Бога. В центрі має бути Ісус. Іншої дороги немає. Це можемо зробити, починаючи від себе, але і маємо зробити всі ми, які живемо тут зараз, в цій країні. Амінь.